Робота для атовців та створення Центру історії Вінниці. Нові програми ухвалили депутати міської ради. Електронну систему розрахунків за проїзд у громадському транспорті тестуватимуть у Вінниці вже цього року. Чому вінничанам варто вчасно подавати показання лічильників газу та світла? Трап та візки для перевезення багажу – дарунок Вінницькому аеропорту з Борисполя. Підсумовуємо тиждень разом. Це постфактум на телеканалі «Віта». Про все детально розповім я, Лариса Бондар. 2 години обговорень та 5 спроб голосування. Так депутати облради цього тижня приймали зміни до бюджету. Каменем спотикання стало виділення 8 мільйонів гривень для комунального підприємства «Вінниця Обленерго» на модернізацію котельні в медичному містечку по Хмельницькому шосе. Після тривалих сперечань розгляд питання відклали. Його має опрацювати профільна комісія, а тоді знову винесуть на розгляд сесії. Разом з тим депутати виділили гроші на GPS-навігацію для машин швидкої допомоги. Це 6,5 мільйонів гривень. Ще 2,5 мільйони витратять на хірургічний корпус Пироговки. Тим часом депутати міської ради шукали ефективні інструменти для працевлаштування атовців. Роботу їм пропонуватимуть на комунальних підприємствах міста, якщо фахові здібності бійців відповідатимуть вимогам посади. Вінничани, які повертаються з АТО, матимуть змогу працевлаштуватись. Колишніх бійців братимуть на роботу до комунальних закладів та підприємств міста. Відповідну програму затвердили сьогодні депутати міської ради. За 3 роки війни на Сході на захист батьківщини стали близько 3 тисяч наших земляків. Повертаючись додому, цим людям без допомоги психолога важко адаптуватись до мирного життя. Але це не єдина проблема. Любая психологическая реабилитация не будет иметь завершенный цикл до тех пор, пока человек не будет социализирован. А социализация проходит только через трудоустройство. Проголосували депутати і за створення комунального підприємства «Центр історії Вінниці». Його фахівці досліджуватимуть культурну спадщину міста. Інформацію збиратимуть у музеях, архівах, співпрацюватимуть з приватними колекціонерами, аби заповнити білі плями в історії Вінниці та підвищити якість екскурсійних та туристичних послуг. Кожен там університет, громадськість, от, наприклад, є депутати старого міста, в тому числі, просто митці, вони по-своєму якось не систематизовано, кожен працює над якимись роботами науковими, просто науково-популярними творами. Ми проводимо розкопки, але ці всі питання не систематизовані. І по великому рахунку в нас немає музею міста Вінниці. Внесли зміни обранці і до затребуваної вінничанами програми «Бюджет громадських ініціатив», яка з'явилась у місті в минулому році. Більше громадськості приймало участь в цьому. Дозвіл не тільки мешканцям міста Вінниці, а й в цілому всім громадянам України можна вносити відповідне рішення. Можна вносити по 2, наприклад, проекти, один великий, один маленький, одною особою чи там громадською організацією чи групою людей. Продовжать у місті і роботи з благоустрою. Реконструкція чекає на алею по вулиці Замостянська від проспекту Коцюбинського до Стрілецької та скверу по вулиці Стрілецькій. Щоправда, цьогоріч лише розроблять проектну документацію, аби планувати подальші кроки. Городян чекають новації і в роботі громадського транспорту. У місті облаштують онлайн-системи оповіщення пасажирів про його пересування. На зупинках з'являться електронні табло, а на трамваях, тролейбусах та автобусах облаштують GPS-навігатори. Також для вінничан планують розробити спеціальний мобільний додаток, за допомогою якого можна буде відстежувати їхній рух. Разом з тим, на заміну паперового квитка прийде електронний. Про все детально у моєму матеріалі далі. Ось це моя колекція. Тут 200 щасливих квитків. Інколи, щоб не прогавити щасливий екземпляр, я купувала по декілька білетів за проїзд в один бік. Та, схоже, зовсім скоро мені доведеться шукати собі нове хобі, адже паперовий квиток іде в історію. Натомість його замінить електронний. Спеціальна картка на зразок банківської. Нею можна буде розрахуватися у всіх видах транспорту. Така система вже десятиліттями працює у Європі. І у тих містах, де її впровадили, вдалося вивести з тіні до 20% розрахунків за проїзд. Не буде готівки в транспорті. І це головне, від чого ми хочемо відійти. В першу чергу ми намагаємося зменшити всі операційні витрати, які в нас зараз є.
друкування квитків паперових, на те, щоб їх розповсюджувати, на те, щоб навести лад в незаконному обороті цих квитків. Завдяки електронному кондуктору у місті відстежуватимуть пасажиропотік, тож транспортники зможуть точно визначити, скільки перевозять пасажирів, а в їх числі і пільговиків. Виявлятиме система і години пікового навантаження та переповнені маршрути. В реальному часі ми будемо бачити, скільки людей чи пасажирів купили білет, ми можемо формувати більш якісно розклад руху. Можливо, більш економічно і раціонально використовувати рухомий склад. Система дуже проста. На кожних дверях у трамваях, тролейбусах та автобусах, а згодом і маршрутках, встановлять спеціальні валідатори. Людина, придбавши картку, притулятиме її до щитувача і таким чином розраховуватиметься за проїзд. Скільки пасажирів скористалися валідатором, водій бачитиме у себе в кабіні на моніторі. Сюди ж надходитиме зображення із встановлених в салоні відеокамер. Разом з тим збільшать кількість контролерів, які і ловитимуть зайців. Вони будуть обладнані спеціальними пристроями, які при торканні до картки будуть мати всю інформацію, коли останнім часом була картка валідована. Буде висвічуватися і номер тролейбуса, і час, і маршрут. Електронні квитки продаватимуть у кіосках та магазинах. Рахунок на них можна буде поповнити як на мобільному. Пільговики отримають білети безкоштовно. Для комфорту пасажирів обіцяють зробити гнучку систему тарифів та кілька видів проїзних. Це будуть щомісячні, річні, також будуть розроблені картки для туристів. Впроваджуватимуть електронний білет поступово. Починатимуть з одного виду транспорту. На перших етапах працюватиме дві системи водночас. Загальна вартість проекту – майже 9 мільйонів євро, 8 з яких – кошти Європейського банку реконструкції та розвитку. Решту виділять з міської казни. Над покращенням якості послуг працюють і у аеропорту Вінниця. Наразі він готується до масштабної реконструкції. У планах ремонт пасажирського перону та заміна злітно-посадкової смуги. Передбачається, що її буде розширено на 3 метри. Цього ж тижня Вінниця отримала трап та півсотні візків для перевезення багажу від київського Борисполя. У мене, ступаючи по таким ступінькам, відчуття впевненості. Не нарадується новою технікою для перону керівник аеропорту Вінниця Ярослав Мазурець. Алюмінієві сходи трапу з шершавою поверхнею, тож пасажири не послизнуться. Литовищу сучасний трап подарували колеги з головних повітряних воріт України Борисполя. З підсвіткою, опять-таки, вечірнє час у вас ночні рейси, це дуже важливо. Трап, яким пасажири піднімалися раніше, потребував заміни. Перемовини між представниками литовищ щодо передачі техніки тривали майже півроку. Вона іноземного виробництва, коштує близько мільйона. Призначена для експлуатації боїнгів та аеробусів. Саме на них відбуваються перельоти з нашого аеропорту до Варшави, Тель-Авіву та Анталії. Це в першу чергу дозволить безпечно підвищити рівень безпеки пасажирів, надійності обладнання. Ну і, звичайно, тепер одночасно ми можемо обслуговувати більше літаків. Жалко, коли воно стоїть без діла. Намного приятніше, коли воно десь працює і приносить пользу. І так як це все імущество державне, треба його ефективно використовувати. Перспективи розвитку аеропорту Борисполь залежать напряму від перспективи розвитку всього авіаційного ринку. Тому чим більше на ринку учасників, тим більше розвивається ринок. На цьому сюрпризи не закінчились. В Борисполі дізнались, що вінницькі пасажири носять валізи до літака в руках, тож презентували ще півсотні багажних пісків. До цього їх використовували 8 років у Борисполі, але стан обладнання задовільний та дозволяє перевозити багаж до 300 кілограмів. Раніше обходились без візків, тому що насправді вартість такого одного візка від 300 до 500 євро нового. Наразі ми ще не настільки заможний аеропорт, щоб самостійно змогти заробити і придбати таке обладнання. Аеропорт Вінниця отримав від Борисполя подарунків на понад мільйон гривень. Наступним кроком співпраці між литовищами стане навчання в найбільшому аеропорті країни – вінницьких фахівців. Всеукраїнську електронну платформу «АПМІ» презентували у Вінниці. Вона дозволяє у єдиному цифровому просторі взаємодіяти підприємцям, владі, споживачам, освітянам та науковцям. Зокрема, шукати ринки збуту та роботу, перепрофільовуватися та втілювати нові проекти. Меморандум про приєднання Вінниччини до контенту підписали цього тижня.
На боротьбу з інфарктами уряд планує виділити 150 мільйонів гривень. Кошти передадуть регіонам для придбання медичного обладнання, зокрема для проведення стентувань та обстеження судин. Так, у Кабміні сподіваються зменшити смертність від серцево-судинних захворювань. Програма діятиме на умовах співфінансування з місцевими бюджетами. Вінничанка Наталія Тарасюк потрапила до двадцятки найуспішніших іноземних студентів, які навчаються у Польщі. Їх обрали зі слухачів іноземців 39 вузів країни-сусідки. До переліку лідерів також увійшла молодь з Канади, Колумбії, Франції, Німеччини, Великобританії, Іспанії, Нідерландів та США. Всі вони тепер змагаються за звання кращого іноземного студента Польщі. Наша Наталка наразі на другому місці. 55% вінничан довіряють патрульній поліції міста. Це результат соціологічних досліджень і головне досягнення служби у річницю її створення, каже її керманич Редван Усеїнов. Як і відсутність корупції у підрозділі, на думку поліцейського, за рік зроблено немало. Серед злочинів, які вдалося розкрити або ж попередити, грабежі, дрібне хуліганство та сімейне насильство. Та на першому місці – затримання п'яних водіїв. Таких за рік виявили більше 1700. 10 років від дня створення відзначила Вінницька асоціація органів самоорганізації населення. Це єдина структура на теренах України, яка представляє інтереси мешканців приватного сектора у владних коридорах. За цей час їй вдалося реалізувати чимало пропозицій вінничан. Серед іншого збудували 50 кілометрів мереж каналізації, 6 водогону, заасфальтували майже 6 десятків вулиць. З ювілеєм представників асоціації привітав міський голова. 3 роки тому вся країна, затамувавши подих, стежила за подіями на столичному Майдані. Ми добре пам'ятаємо ті протести, 3 місяці боротьби, очікувані тривог, що завершилися кривавою розправою. У роковини розстрілів Вінниця, як і вся Україна, вшановувала пам'ять героїв Небесної Сотні, які допомогли змінити Україну. Пам'ятною ходою центру міста пройшли студенти. На Майдані Героїв Небесної Сотні зустрілись з рідними загиблих. Спільно ухвалили звернення до президента України щодо пришвидшення процесу розслідування злочинів проти майданівців. Квіти до пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні та учасникам АТО принесли сотні городян. Нині 3 вінничанам-активістам Євромайдану посмертно присвоєно звання Героя України. А на сході держави за 3 роки АТО полягли 2 сотні подолян. Віддати шану загиблим під час Революції Гідності прийшла вінничанка Тетяна Лещенко. Із собою взяла 2-річну донечку. Каже, малеча не розуміє, що таке протистояння та війна. Сподівається, коли підросте, ці слова будуть лише відголоском історії. Та зараз переконана, потрібно вчити шанувати подвиг людей, які віддали своє життя за краще майбутнє співвітчизників. Якби не вони, хто знає, якби була навіть доля її, тому що вона досить маленька і потрібен спокій, і мир в місті. Ну і, звісно, і зараз, і пізніше підросте, будемо розповідати про, ну, справді, подвиг не той колишній, той, який ми не знаємо самі, а той, який от ми бачили, за кого ми вболівали, за кого молимося. В боротьбі за право України на європейський вибір загинула Небесна Сотня, а також тисячі українців були поранені. Сьогодні вінничани вшановують пам'ять героїв, кладучи квіти до пам'ятного знаку Небесної Сотні та героїв АТО. Сину мій з небес, тішити не зможеш, сльози не отреш. У лиху годину, у буремні дні, яри гнів народний розпалив вогні. Я серцем бачу, сину, що ти поряд. Я пам'ятаю твій сміливий погляд. Слова останні, що прийшов той час. Вівторок, 18 лютого 2014-го, в Києві мирні мітинги з вимогами внести зміни до Конституції та обмежити повноваження президента переросли в жорстокі протистояння. Тоді мітингувальники гинули від куль спецпризначенців. Їх закидали світлошумовими гранатами, використовували сльозогінний газ. 2 наступні дні були не менш кривавими. Вінничанин Володимир Огородник з першого дня був на Євромайдані. Потім у складі добровольчого батальйону «Айдар» поїхав воювати в зону АТО. Колись на Майдані була така поговорка: найважча і найтемніша ніч перед світанком. Ну, я думаю, що скоро буде світати. Я так надію, що скоро має світати. Які відчуття? Відчуття несправедливості, відчуття, оце гасло «Не зрадь Майдан», я думаю, що воно на сьогоднішній день актуальне. Навіть ті люди, які допомагали
куртками, носили бутерброди. Вони не повинні зрадити. Вони вірили в цей Майдан, і вони вірять до сьогоднішнього дня. Події Революції Гідності змінили не лише хід історії, а й свідомість українців, переконаний міський голова Сергій Моргунов. А щодо виправдання сподівань, які покладені на владу, певен, це справа не одного року. Багато країн нині членів Євросоюзу десятиліттями впроваджували реформи для покращення життя своїх громадян. Після цих подій Майдану 2014 року, я вважаю, що повороття розвитку України як самодостатньої держави немає. Цих три останніх роки і боротьби, в тому числі, з зовнішнім ворогом, показали, що українці – це сильний духом народ, це справжні патріоти, і в нас буде тільки перемога. Люди переживають, по суті, шок від того, що відбулося з точки зору їхніх доходів. Люди на сьогоднішній день хочуть бачити різких змін на краще. І ми це повинні дуже добре розуміти. Але разом з тим ми повинні розуміти, що в нас є одна країна. І ми повинні все зробити для того, щоб країну утримати. Пам'ять про загиблих під час Революції Гідності вшанували хвилиною мовчання та молебнем і на Майдані Небесної Сотні. Там пройшов мітинг реквієм, а в небо запустили білі кульки, згадуючи поіменно кожного з героїв. Васильцов Віталій. Варениця Роман. Військових у Вінницькому шпиталі лікувала музикою заслужена артистка України, волонтерка Руслана Лоцман. Заспівала для бійців народні та авторські пісні. Сподівається, вони допоможуть зцілити рани вояків. З концертною програмою «З вірою в Україну, з вірою у перемогу» дівчина об'їздила всю прифронтову зону. Словом і піснею підтримує бойовий дух захисників на передовій та в найгарячіших точках. Коли я приходила, казала, ну що ж, козаки в усі часи перемагали, ну так давайте ж і ми заспіваємо. Ви знаєте, що їх пісня вела в бій? Вони їхали на конях, так як ви зараз на танках, і співали пісні козацькі, і тому вони перемагали. І в кожному концерті ми намагаємося співати разом. І я починаю, наприклад, ой, на горі, та й жінці жнуть, вони там, мапо під горою. Я мовчу, вони співають. Ну а студенти медичного коледжу вирішили підняти патріотичний дух вінничан. На кілька хвилин на гуртожитку закладу засяяв величезний тризуб. Усе завдяки ввімкненому світлу в кімнатах з комбінації вікон і вималювався символ держави. Свій флешмоб хлопці та дівчата приурочили до 25-ї річниці від дня офіційного затвердження гербу України. Кожен, хто зараз є в кімнаті, вимкніть, будь ласка, світло, тому що ми будемо готуватись до флешмобу. Гуртожиток медичного коледжу. За кілька секунд на ньому з'явиться герб України. Студенти кажуть, ця будівля як не найкраще підійшла для проведення патріотичного флешмобу. Повинна бути будівля дев'ятиповерхова, велика і з багатьма кімнатами. Тому це медичний коледж саме максимально підходить по цим параметрам. Порахували вікна, нанесли на схему та сфотографували картинку. По ній і визначились, де мають одночасно загорітися 37 вікон, які і вималюють український символ на будівлі. Флешмоб приурочили до Дня Герба, який затвердили чверть століття тому. 19 лютого був День Герба України, але так як в Україні були дні жалоби з 18 по 22, ми вирішили, що це буде недоцільно створювати цей проект в ці дні, тому ми вирішили перенести це на 23 число. Кілька фальстартів. І зрештою відповідальний момент. 5, 4, 3, 2, 1. Студенти, молодь, патріотична. Ми підтримуємо такі флешмоби, адже це вияв нашої свідомості. Ми дійсно українці, ми цим пишаємось. Ми любимо нашу країну, що молодь, студенти, Вінниці. Ми підтримуємо Україну і ми хочемо, щоб це бачили всі. І щоб всіх просипався, в кого ще не проснувся патріотичний дух.
Ініціатива «Наш тризуб» виникла торік. На День Незалежності в такий спосіб підсвітили будівлю Кабміну. Прем'єр Гройсман закликав українців щороку в такий спосіб вимальовувати символ України на своїх будинках. У останній робочий день тижня, 24 лютого, долар США втратив 6 копійок щодо гривні, натомість курс євро фактично не змінився. Купували долар на готівковому валютному ринку за 26 гривень 80 копійок. У свою чергу курс євро фактично не змінився. Купували його 24 лютого за 28 гривень 22 копійки. Тарифи на електроенергію зміняться. Для промисловості ціна зменшиться, для населення зросте. За 1 кВт доведеться платити 90 копійок у разі споживання до 100 кВт та гривню 68 при перевищенні цієї норми. Тож з 1 березня платити доведеться на 26% більше. Нагадаємо, це вже п'ятий етап подорожчання електрики. Аби уникнути неточностей у нарахуваннях за спожитий ресурс, постачальники радять вчасно подавати показання лічильників. Вказав показання лічильника одні, а в платіжках за комірне побачив інші цифри. З такою проблемою стикається багато городян. Це змушує їх вишиковуватися в черги для уточнення нарахувань. А все через те, кажуть представники компаній-постачальників, що люди не дотримуються термінів подачі даних. Звідси і зайві куби та кіловати. Оці зайві нарахування, вони викликають у людини негативну, бурну негативну реакцію, особливо з урахуванням зміни тарифу. Щоб уникнути клопоту показання лічильників газу, треба подавати з 1 по 5 число щомісяця, а електроенергії впродовж 2 останніх днів місяця та 3 перших наступного. Не дасть нам можливість уникнути тих свар, тих проблем, які виникають, коли між компанією і споживачем є розбіжності в остаточних показниках. Сьогодні передати дані лічильників можна дистанційно за допомогою телефону чи інтернет-мережі. СМС на короткий номер 704, реєстрація в особистому кабінеті на сайті 104.ua та за допомогою голосового меню IVR, яке працює за багатоканальними номерами нашого контакт-центру. Передача показань лічильника телефоном за допомогою СМС – один з найпростіших методів. Таку послугу своїм клієнтам пропонує ПАТ «Вінницягаз». Достатньо лише відправити повідомлення за номером 7104. В ньому вказати номер свого особового рахунку та через пробіл показник лічильника газу. За кілька хвилин після відправлення СМС на номер відправника приходить підтвердження зарахування показників. Ви не витрачаєте ні час, ні кошти на переїзд. Ви можете це зробити вдома, безпосередньо подивившись на лічильник. Передати показання через інтернет можна безпосередньо на сайтах «Вінницягаз» та «Вінницяобленерго». Для цього треба зареєструватися в особистому кабінеті споживача. Знизу є вкладочка «Внести показник». Ви просто його вводите і нажимаєте «Відправити». Також в особовому рахунку можна подивитися повністю всі ваші проплати, які ви здійснювали. Також можна онлайн розплатитися з допомогою карточки. Щоправда, сьогодні не всі споживачі довіряють інтернет-ресурсу. Непривично якось, не довіряю, можна сказати. Чому? Не знаю, чека ніхто не дає. Більш надійний по телефону. Ті ж, хто вже скористався сервісом, запевняють, це комфортно та зручно. Не треба нікуди ходити і можна на місці все вирішити, всі питання, подати показники. Заохочувати людей до сучасних методів розрахунків та збору даних компанії «Вінницягаз» та «Вінницяобленерго» вирішили разом. Тож відтепер споживачі кожного з підприємств на офіційному сайті однієї з компаній можуть за спеціальним посиланням перейти на веб-сторінку іншої та залишити там показання. Моніторинг цін на основні продукти харчування у супермаркетах міста. Кілограм свинини вінничани цього тижня могли придбати за 85 гривень 40 копійок. Десяток найдешевших яєць коштував 14 гривень 40 копійок. За чорний хліб правили 8,47. Літра молока жирністю у 2,5% коштувала 21 гривню 66 копійок, а рослинної олії – 26,94. Кілограм цукру в середньому можна було купити за 17,84. Млинцями у масляний тиждень частували підопічних Вінницького територіального центру соціального обслуговування. Наготували понад 500 налисників з різноманітною начинкою співробітники центру. А ще його працівники для своїх підшефних показали комедійну виставу «Одного разу під Полтавою».
Успішні вінничани ділитимуться секретами власного успіху та розповідатимуть, як стати кращим у професії дітям-сиротам та з родин учасників АТО. В рамках всеукраїнського проєкту «Я лідер», що з березня стартує у місті. За 3 місяці діти зможуть ознайомитися з основами психології, конфліктології, етики, сімейних стосунків. Також їм дадуть уроки ораторського мистецтва та фінансової грамотності. Вінницьких роботодавців не перевірятиме інспекція, якщо вони нараховують своїм працівникам не менше 5000 гривень зарплати. Таку пропозицію підприємців підтримала обласна влада. Так як сьогодні середня легальна зарплата по Вінниччині коливається у межах 5000 гривень. Взірцем у проведенні декомунізації визнав Вінницю Український інститут національної пам'яті, оскільки у місті вже перейменовано 150 вулиць, провулків та проїздів. Розповіді про історичні постаті, чиїм ім'ям їх названо, звучать у муніципальному транспорті. Окрім того, на зупинках встановлені відповідні інформаційні банери, а з будівель міста зникли барельєфи комуністичного режиму. Понад 41 тисячу гривень на потреби військових вдалося зібрати в ході благодійного аукціону. З молотка продавали хендмейд роботи учасниць конкурсу краси «Міс Вінниця-2017». 16 лотів, виготовлених руками конкурсанток. Найдорожчим став годинник, оздоблений ручною вишивкою та стрічками. Його купив американський письменник Волтер Скотт за 10 тисяч гривень. Аукціон у Вінниці влаштували втретє. Минулоріч на зібрані гроші волонтери відремонтували військові автівки. Тепер планують купити спецобладнання. В день рідної мови вінницькі активісти перевірили місцеві заклади харчування на присутність в них української. Переглянули меню, послухали музику, що лунає в закладі, поспілкувалися із офіціантами. Кажуть, ті ресторани та кафе, де поважають державну мову, нанесуть на спеціальну інтерактивну мапу, аби усі городяни змогли дізнатися, де саме спілкуються українською. Цукерня – наше перше кафе, де ми будемо перевіряти, чи поважають тут українську мову. Популяризувати рідну мову серед вінничан взялись активісти громадської організації «Вінницька європейська стратегія». Почали з закладів харчування, що розташовані в центрі міста. Доброго дня. Дякую. Головні вимоги до закладів – щоб обслуговування, меню та музика там було українською. Ось подивіться, як гарно у нас написано тут в меню – пляцки. Наскільки нам відомо, повідомили нам офіціанти – це пиріг з польської. Відчувається такий акцент західний, дуже приємно. Заводимо розмову з персоналом, щоб зрозуміти, чи володіють солов'їною офіціанти. Переважно ми спілкуємося, звичайно, тільки українською мовою. Бувають різні відвідувачі, які просять навіть розмовляти саме російською мовою, але ми все одно стараємося робити більш український такий нахил. Пані, пане. Цікавимось і у відвідувачів, чи підтримують вони ініціативу пропагувати українську, зокрема у сфері послуг. Я розмовляю чисто українською мовою і була здивована, що тут також в цих меню пишуть українською мовою. Під час війни, під час окупації говорити мовою окупанта, мені здається, це поганий тон. Згідно законодавства, у нас передбачено, що можна використовувати і мову меншинства, то я так вважаю, що кожен має право вибору. Прошу, будь ласка, замовляйте. А це вже інший заклад. Тут також офіціанти шанують українську, але не відмовляють гостям, які її не розуміють, і переходять на мову відвідувача. We greeting you in our restaurant. Nice to see you. Please take a seat on our comfortable couch, maybe. Російською, звісно, привітаємо вас в нашому ресторані. У нас є для вас дуже хороший столик, возле окошка, удобний. І провожаємо гостей. І, звісно, українською. Дуже раді вітати вас в нашому ресторані. Проходьте, будь ласка, є багато вільних столиків. На обслуговування українською перевірили 35 кав'ярень. Ті, які відповідають критеріям, потраплять на спеціальну мапу, яку розробляють активісти. Ми не вимагаємо, ми просто лише перевіряємо і для самих себе, і хочемо донести інформацію до мешканців, для того, щоб вони розуміли, де саме їх можуть обслужити українською мовою, де з ними будуть спілкуватися рідною державною мовою. Інформацію про україномовні заклади ініціатори поширять соцмережами. Там вже триває флешмоб «Говори українською або мовчи». Люди виставляють свої фото з листівкою. Кожен українець може вибирати для себе, яка йому ближча, але він повинен насамперед знати, що в його серці українська мова. Трьом переможцям, які назбирають найбільше лайків, організатори подарують збірку поетичних творів Шевченка «Кобзар».
Ініціатори акції «Говори українською або мовчи» також написали листи усім керівникам вінницьких служб таксі з проханням, аби їхні водії та диспетчери розмовляли виключно українською зі своїми пасажирами. І не тільки в день рідної мови, а постійно. Золото та бронзу привезли з чемпіонату світу вінницькі степісти. Змагання пройшли в Німеччині у місті Різа за участі 20 країн світу. Україну представляли одесити, кияни та вінничанки, випускниці дитячої степ-компанії Яна, Катерина та Євгенія. Дівчата виступили в трьох категоріях – соло, дует і груповий показ. Разом вистукують запальні ритми по підлозі вже 4 роки. Кажуть, коли лунає музика, на місці встояти просто не можуть. Ноги вообще, они живут своей жизнью. Конечно, любая остановка, там все время что-то стучишь, на парах стучишь, везде стучишь. Твои танцы и музыка должны быть как одно целое для того, чтобы ты достигнув какой-то полной картины и передал все то, что ты хочешь сказать. Лише перемог бажаю кожному з нас та захоплень, які приносять задоволення. Наразі у мене все. Наступного тижня підсумки підбиватиме моя колега Оксана Святенко. До зустрічі!